Привіт всім ютубі, підписчикам, гостям каналу. Появилось в мене багато вільного часу. Я вже зняв відео про свій маленький раніше станок токарний. І тепер взявся за свій більший. Займаюсь тим, що виготовляю маленьку подачу. Ось вже майже виготовив. Клини. Ластівчиний хвіст готовий. Правда, ще потрібно спеціальні болти купити, такий під шестигранник, щоб ховались там потай. Є гвинт. Кілька гайок зварив докупи. Зняв болгаркою, щоб воно туди пролазило безперешкодно. Виточив на своєму маленькому таку шайбу. Навіть сам не повірив, що виточив. Болгаркою обрізав приблизно по колу. Отвір просверлив, затягнув болт, закріпив в патроні і проточив. Ось. Буду робити приблизно так. Тут до мене поперечна. Оця кругла шайба буде. Тут висверлю 4 отвори, наріжу різьбу або поприварую болти і зверху будуть кручуватися гайка. Бо я не впевнений, що наріжу різьбу, бо ця пластина, я не поцікавився. А це є, що для екскаваторів виготовляють ковші сталі, якось воно називається, так, хард чи якось так. І мені дуже тяжко було тут сверлити, бо дуже тверде. Потім тут розсверлю більший діаметр, приварю якийсь піптик, щоб на ньому воно крутилося. А тут отаке кільце приварю і на нього оцю маленьку подачу. Щоб отут був зазор, коли буде тут гайка або болт, щоб при повороті воно не чіпляло нижньою пластиною. Ось. Ну і думаю, що отакий варіант буде нормальний. Кільце має 10 мм, 10 або й 11 мм. Я думаю, що як це все обварити докупи, воно не повинно мати ніяких люфтів. Ось. Ну і подивимося, що з того вийде. Ось якось так. Ну а наразі все. Будьте здорові!